Дніпро, Харків, Миколаїв та ще з десяток обласних центрів. Всіх їх об'єднує одна проблема: величезні борги населення за газ. Тільки в одній Миколаївській області жителі заборгували місцевому газбуту 577 мільйонів гривень. На початок 2019 року заборгованість населення Миколаївщини перед того Миколаївгазбуть становить 577 мільйонів гривень. При цьому на початок 2018 року заборгованість складала 323 мільйона гривень. Тобто ми бачимо тенденцію зростання заборгованості за минулий рік на 254 мільйона гривень. Ще більш критична ситуація у Дніпрі та Харкові. Тут заборгованість сягнула понад 2,5 мільярдів. Чиновники кажуть, це через нові жорсткі правила з надання субсидій, наслідок чого зменшилась кількість субсидіантів. Крім того, і через зростання ціни на газ на 24%. Те, що раніше оплачувала держава, нині лягло додатковим фінансовим тягарем на плечі людей. В цьому отопительному сезоні. На Днепропетровщине количество получателей государственной помощи сократилось на 50%. В прошлом отопительном сезоне их количество составляло 540 тысяч абонентов, в этом 255 тысяч абонентов. В два раза произошло сокращение. И это сокращение произошло не за счет увеличения или улучшения материального положения наших клиентов, а за счет изменения в правилах предоставления субсидий. Окрім цього, бідкаються газбути. Існує ще й проблема з несвоєчасною виплатою державою вже нарахованих субсидій. В Харківській області на сьогоднішній день така задовженість составляє 640 мільйонів гривень. Основну частину Денег, які поступають від населення, ми оплачуємо оптовому поставщику природного газу це на князі газ України. І це приводить своєвним платежам, крім великої нагрузки, по Стоимости газа и не платежам со стороны непосредственно от населения большую долю составляет в задолженности перед наком это долг государственного бюджета по компенсации предоставленных льгот и субсидий. Приходом із ситуації кажуть газовики, може стати повернення до системи субсидіювання, яка була раніше. Поки що разом із заборгованостями майже всі газбути фіксують зменшення споживання газу. Люди всіляко намагаються економити, аргументують у газбутах. Є невеликі зміни в частині того ж потрібен ліба. Домовладение установит несколько альтернативных видов, то ли это и газ, и электрика, и твердое топливо, или же отказ от него, и в том числе, конечно же, экономия, значительная экономия, потому что мы видим, как сокращается начисление по субсидии, естественно, нашим пенсионерам и семьям, которые недостаточно есть обеспеченные, необходимо экономить. Проте тотальна економія з боку громадян не вирішує низки проблем, яка з кожним днем росте. Потрібні ефективні рішення саме від уряду, кажуть чиновники. Тож закликають до якнайшвидшого діалогу та пошуку шляхів подолання таких негативних тенденцій. Євгенія Власенко, Костянтин Фролов, перший діловий.